Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, дорога християнська родина, з найщирішими вітаннями в Новий рік, з найкращими також молитовними побажаннями на Різдвяні свята. Хотів би привітати усіх вас, християн, які будуть святкувати ці свята, які прийдуть на молитву. Хочу також заспокоїти всіх вас про різні випробування, які лягають на наше життя. Хочу також наголосити, що ми повинні бути більш обачливі, більш остерігатися, але не так лякатися різних хвороб і різних випробувань, які лягають на наше життя. Ми також маємо за що дякувати Богові за те, що ми прожили цей рік. Маємо також і дякувати Богові, щоб Він прийшов до нас у ці різдвяні свята, завітав до наших родин, привітати всіх наших військових, які на сході України захищають нашу українську землю, наших медичних працівників, які стоять на сторожі, які здоров'я нашого і нашого життя. Також би бажаю всім, хто понервіається далеко за кордоном, хто в імміграції, всі, хто на заробітках, всіх наших дорогих у Христі братів і сестрів тут, в Україні і поза межами її території. Хочу бажати всім здоров'я, Божого благословення, наснаги до життя. Хотів би також і наголосити, що маємо не нарікати, але за все дякувати Богові. Так, як блаженніший Любомир Гузар, який сказав гарні слова, що той, хто вміє дякувати за те, що він має, Бог йому дасть те, що йому потрібно. І на першому місці ми завжди повинні ставити Бога. Тоді все буде на своєму місці. Бажаю вам щасливого Нового року, Божого благословення, радості, утіхи у ваших дітях, внуках, вдячності Богові за дар життя, радості, веселості і гарних різдвяних свят. Христос рождається. Славім Його!